мама двох дітей Інна розповідає, що чекати, поки закінчиться карантин, аби зробити щеплення, дітям не хотіла. Ми не хотіли через те, що ми зараз сидимо вдома, ні з ким не контактуємо. Я думаю, що це краще, ніж ми зробимо після карантину, будемо гуляти, ходити в гості. Плюс я довіряю своїй лікарці, вона для мене найкраща, я з нею порадилась, якщо вона рахує, що можна зробити, то ми зробили. Заходи огляду дітей перед щепленням під час карантину істотно не змінилися, розповідає лікар-педіатр Оксана Боднар. Як і раніше триває, це огляд лікаря, наявність скарг або їх відсутність, вимірювання температури тіла, наявність об'єктивних даних. Це огляд шкіри, слизових, аускультативні. Основна відмінність те, що потрібно звернути увагу на наявність чи є відсутність катаральних явищ. В умовах пандемії ми на це повинні звернути особливу увагу і таких дітей не вакцинувати. Лікарка додає, що на 20-30% зменшилось вакцинування дітей під час карантину. Основна причина – це страх батьків за їхнє здоров'я дітей та їхнє здоров'я особисто. Друга одна з причин – так як діти перебувають на карантині, вони поза містом Хмельницького у селі у бабусь і не мають технічної можливості добратись до нас, до амбулаторії. Сама ж Оксана Боднар за вакцинування дітей навіть в умовах епідемії. Я як лікар первинної ланки і моя основна робота – це профілактика, а не лікування. В своїй роботі я завжди керуюсь наказами МОЗ та Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка в умовах пандемії рекомендує робити щеплення. І моя основна ціль – щоб вакцинація стала брендом в нашій країні. Головний епідеміолог Хмельницької області Олександр Мирний розповідає. Під час епідемії не потрібно боятися вакцинації. Чому? Тому що за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я, за нормативними актами нашого міністерства, наказами передбачено проведення щеплень під час карантину. Таким чином захищається найбільш уразлива категорія людей, додає Олександр Мирний. Це в першу чергу в нас йдуть новонароджені діти. Ми не припиняли вакцинацію в пологових стаціонарах ні проти туберкульозу, ні проти гепатиту Б. Значить, це діти першого-другого року життя, які вже гублять материнські антитіла. До груп ризика відносяться також медпрацівники, які постійно контактують з хворими. Не тільки на ковід, але й на інші інфекційні захворювання. Епідеміолог розповідає, що держава повністю забезпечена необхідною вакцинацією. Обов'язкові щеплення проводяться за рахунок коштів державного бюджету, тобто централізовані закупівлі, і це держава забезпечує, згідно законів, забезпечує населення України безкоштовними імунобіологічними препаратами для щеплень проти 10 інфекцій. Згідно календаря профілактичних щеплень. У нас всі препарати є. От від всіх цих 10 інфекцій достатньої кількості, навіть якщо є незначні перебої по якійсь одній другій позиції, вони надходять протягом року. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.